Слава Україні! Ніч в Одесі та в області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Щодо продовження теми безпекової компоненти, то хочу зазначити, що Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання по всіх напрямках, а також проводять заходи з бойової підготовки. Вкотре нагадую, якщо ви чуєте якісь військові звуки в день і не лунає сигнал повітряної тривоги, то пам'ятайте, наші хлопці, наші підрозділи тренуються, аби ще краще знищувати ворога. Також напередодні в одному з районів нашої області було знищено артилерійський снаряд 122 мм часів Другої світової війни. Дякуємо нашим фахівцям. Так само на сьогодні заплановано знищення ще одного артилерійського снаряду іншого калібру, але звук теж певний буде. Тому не лякайтеся, а дотримуйтесь правил інформаційної гігієни, не додумуйте те, чого немає, а користуйтесь офіційними джерелами інформації. Щодо ракетних загроз, то, на жаль, рівень ракетних атак залишається дуже високим, тому що у Чорному морі не змінилась конфігурація угруповання кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Наразі там є 3 ракетоносії, що несуть на борту 24 калібри, які, звичайно, загрожують нашій області, нашому регіону та іншим регіонам нашої держави. Отож, реагуйте на сигнали повітряної тривоги та ракетної небезпеки. Не нехтуйте цими правилами, бережіть себе та своїх близьких. Ну і про фейки, як же без цього не обійтися. Отож, деякі телеграм-канали, а потім це передруковують і засоби масової інформації, говорять про те, що топ-темою інформаційною, топ-темою в Одесі є нібито роздача повісток. Тобто працівники колишніх військкоматів, а зараз територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки полюють за чоловіками скрізь, у погрібах, у під'їздах, в різних злачних, в тому числі, місцях, як ви кажете. Такого немає. Використовується проста маніпуляція. Тобто, алгоритм дій такий. Група військових навіть п'є каву, було і так в одному з телеграм-каналів, а підпис іде про те, що піймали продавця чи продавчиню кави і видають повістку. Це неправда. Всі питання щодо видачі, роздачі повісток, будь ласка, задавайте. Як юристам можете звертатися в мій чат-бот, буду по можливості відповідати. Отож, не реагуємо на фейки, а реагуємо, ще раз кажу, на офіційну інформацію. Давайте все-таки наші емоції, наші зусилля спрямовувати на віру та довіру до Збройних сил України та на продуктивний день, який забезпечить нам усім наближення до перемоги. І тішимося тим, що ми можемо працювати саме на оборону на наших теренах, вільних від рашистських окупантів. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що Україна понад усе. Протягом дня працюємо як в соціальних мережах, так і на включеннях на телебачення. І не забудьте, що 1 вересня, День знань, починається новий, непростий, складний, але надзвичайно важливий навчальний рік. Підтримайте своїх дітей. Це буде дуже правильно, бо ми не маємо права залишити їм цю війну. І ми це зробимо. Слава нації! Смерть ворогам! Посміхніться! Це наближає до перемоги і рятує життя!